Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Вечірні зустрічі» в студії Анжеліка Нестерчук. Наш ефір виходить за підтримки компанії «Кімілайн Агро». Користуючись продукцією «Кімілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Допомагати мені в студії будуть мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігор, я рада бачити тебе живим та здоровим. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що Ігор повернувся з такої робочої поїздки, де він віз гуманітарну допомогу нашим військовим з Криму. Та юна художниця Дар'я Голуб, котра традиційно залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Я рада бачити в нашій студії голову обласного німецького товариства «Відродження», громадського діяча, політолога Володимира Піньковського. Добрий вечір, Володимире. Добрий вечір, глядачі. Добрий вечір, пані Анжеліко. Так, вас в нашій студії. Політологи. Одні називають вас сірими кардиналами, інші – демагогами. От в такій політичній системі, як українська, яку ви можете дати оцінку політологам? Я хотів би дати їм доволі високу оцінку, адже на них рівняється велика кількість населення, рівняються діючі сучасні політики. І взагалі вони дають, як правило, оптимістичні прогнози для держави України, для народу України. І я в певній мірі погоджуюсь, що є певна і похибка в думках політологів, але я б їх порівняв би, будемо казати, з такими пророками певними. І пророки завжди цінувалися в нашій вітчизні, в наших краях, але деякі інколи пророчества їхні не збуваються. Я хотів би, щоб найгірше не збувалося. А тільки краще. А тільки краще, так. Інтенсивна політична активність, от притаманна громадянам слаборозвинутих країнах світу, так? От інтенсивна політична така активність. В той час, як от люди, які живуть в західній демократії, вони зовсім не цікавляться політикою, вони навіть не знають своїх політичних лідерів. Це пояснюється, мабуть, тим, що вони краще живуть. От скажіть мені, будь ласка, отака заполітизованість українця – це вада чи перевага от в порівнянні з іншими країнами? Я думаю, що на цьому етапі розвитку, а ми стоїмо на початках розвитку демократичного суспільства, це є перевага, адже якщо велика кількість населення по-доброму буде втягнута в ці процеси, буде приймати участь, буде розбиратися в кінці, здобувати політичний досвід і таким чином впливати на долю держави, ну і на долю політику держави. Нас життя заставляє. Життя заставляє. І від цього кількісного та якісного матеріалу і залежить в кінці кінців побудова держави. Це все було в старих демократіях теж колись, на початках, коли воно вирувало, кипіло, коли все перекидалося з ніг на голову і навпаки. Ми саме в тому стадії, де все тільки починається. І рано чи пізно, через десятки років, ми обов'язково прийдемо до рівня сталих демократій, де в суспільстві буде спокій і де дуже невелика кількість населення буде цікавитися політикою, цікавитись лідерами, їхніми якостями і безпосередньо впливати на ці процеси один раз, 4 чи на 5 років, приходячи до виборчих кабінок. Так. От яку ви можете дати оцінку сьогоднішній політичній ситуації в Україні? Я сказав би, вона напрочуд складна, неоднозначна, але я би сказав перспективна. Адже ми стикнулися з тим, що оці виклики, які робиться сучасність і в економічній, і політичній, і, будемо казати, в певній мірі загроза небезпеки територіальної цілісності України, як ніколи гуртує український народ, і ми це бачимо, і це правда. Ми стали сильнішими. Безумовно, ми стали, єдність у нас з'являється навколо спільної загрози, економічної і територіальної цілісності. Вона гуртує політиків, адже ми бачимо така одностайність, 300, 350, 370 голосів не була притаманна парламентах останніх десятиліть. І я впевнений, що такий згуртований народ України правильно поставить собі цілі разом з політиками і виведе країну з тієї кризи, в яку ми самі, по суті, йшли багато десятиліть. Або, принаймні, нічого не робили, щоб її уникнути і з неї вийти. І тому я вважаю оптимістичні прогнози, адже рік коня дуже стрімкий, кінь просто летить галопа, і все навколо миготить. І я дуже впевнений, що він обов'язково принесе нас до такого рідного дому, до будинку, і до спокою, і благосостояння нашого.
От щодо Криму, ми не можемо не говорити про Крим зараз. Політологи, громадські діячі, політики говорять про те, що от зі знесенням пам'ятників Радянського Союзу, з зрізанням зірки з куполу Верховної Ради, так, і от скасуванням мовного закону, от саме почалася така ескалація конфлікту в Криму. От що ви про це думаєте? Це був привід? Чи все ж таки це був такий продуманий сценарій? Безумовно, це привід, адже та зірка чи той пам'ятник нічого ні для кого не означає. Так, абсолютно нічого не грає, це був тільки надуманий привід. Крим, будемо казати, душевно, десь ментально тяжів останні десятиріччя або в складі незалежності до Росії. До того ж зіграла велику негативну роль пропаганда російських мас-медіа. Всі орієнтувалися на краще життя в Росії або принаймні на отримання більших дотацій з бюджету. І думали, що таке... рух до Росії, або принаймні опіка Росії щось дасть. Насправді це оманлива теорія. Крим має розвиватися в складі України. Звісна річ, ми втратили управління над Кримом. Це реальність і потрібно його визнати. Де юре він залишиться в складі України, бо його не визнає ніхто. І я впевнений, що через 10-15 років він обов'язково стане часткою України на геть інших, звісно, річ, насадах, але повноправною часткою і вже остаточно і безапеляційно. Адже сьогодні це розігрується велика кримська карта. Крим і Україна є, скажімо, на геополітичній карті як одні з, скажімо, невеликих фігур на цій шахівниці. І, на жаль, ми виграти цю партію самотужки не можемо. Ми маємо опертися, знову ж таки, на західні сталі європейські і західні демократії, на їх засади, на законодавчий рівень Організації Об'єднаних Націй, ОБСЄ. І тільки за підтримкою цих інституцій ми зможемо подолати і загальну українську кризу, як економічно-політичну, а також проблему, яка виникла, я б сказав би, десь природньо, а десь в більшості штучно, проблему Криму. От на цьому тижні відбулася зустріч Арсенія Яценюка з Обамою. От скажіть мені, будь ласка, як ви можете це зі своєї точки зору от прокоментувати? Відбувся безпрецедентний випадок, коли найбільша найрозвинуча і найпотужніша країна світу, Сполучені Штати Америки, вперше за всю історію незалежності України запросили прем'єр-міністра, очільника уряду особисто на зустріч. І зустріч проходила як у відкритому, так і у закритому режимі. Сполучені Штати як уряд виділив 1 мільярд доларів для підтримки української економіки. Сполучені Штати запевнили, що і Міжнародний валютний фонд, основним фундатором якої ж вони все-таки є, теж виділить в районі 15 мільярдів доларів. Сполучені Штати будуть приймати не тільки резолюції, а безпосередні санкції і безпосередні дії стосовно уже неприхованої агресії Російської Федерації на території Крим. Сполучені Штати відновлюють в серйозній мірі військове співробітництво, економічне, політичну підтримку. Скажу більше, що голова уряду України виступав на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, де власноручно доповість учасникам Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй про реальну ситуацію в Україні з доказами та фактами. Отож, я вважаю, не просто успішним, а в певній мірі епохальним візит очільника уряду України до Сполучених Штатів, який не просто перегорне якусь сторінку, відкриє нову, а надихне нас і дасть нам велику надію на підтримку потужної економічної держави в світі, на яку багато хто орієнтується, або і ніхто не може нехтувати її поглядом, її інтересами і її впливом. Володимире, процес щодо Криму дещо затягується, отак говорять прості люди, от про цю допомогу саме Америки і саме Западу. От скажіть мені, будь ласка, чому так? Чому цей процес затягується? По-перше, потрібно дочекати все-таки так називаємо референдуму, який вже відбувся, по суті, сьогодні відбувається. Потрібно подумати, дуже багато проблем в Криму, дуже багато проблем. От ті ж військові частини, як бути з ними, як бути з сім'ями, які, по суті, відмовляються покидати Крим. Військові відмовляються покидати частини. Державна власність потрохи переходить в руки або займається, окуповується, узурповується місцевою владою.
владою Криму на сьогодні. Кримські татари визначилися остаточно, і нещодавний візит Мустафи Джемільова, екс-очільника татарського кримсько-татарського меджлісу, до Росії, його зустріч з екс-президентом Татарстану Ментимером Шаймієвим, а це братами по крові, по духу, і його півгодинна розмова з президентом Володимиром Путіним остаточно показали, що кримські татари вбачають своє проживання тільки в рамках Криму і в рамках незалежної України. І це, по суті, якщо сказати на сьогодні, один з небагатьох чинників, які серйозно підтримують нас на території Криму, ну, нараховуючи простих людей, нараховуючи військових частин, які в облозі, їх сімей, це реальна діюча сила, на яку можна буде спертися вже завтра, через 5-7 років. І яка, звісно, річ, також розраховувати нас підтримку. Але в той час, коли повністю зв'язки всі розірвані, коли існує, ну, я б сказав би, небувалої сили контроль, свавілля, супротив задля того, щоб відвідати територію Криму, чинити якісь дії, пропаганду, агітацію або роз'яснювальну роботу, сьогодні це неможливо. Інформаційне блокування. Сьогодні це неможливо. І, по суті, нам зв'язали на сьогоднішній день руки. По суті, нам унеможливлюють якусь діяльність. І ті всі постанови і уряду, і спеціальних служб, і державних органів влади, по суті, вони носять більш декларативний характер, більш такого моральної підтримки. А фактично вони на сьогоднішній день не мають реальних впливів. Потрібно почекати. Потрібно сісти за стіл переговорів. І я впевнений, що світова спільнота сяде за стіл переговорів, посадить Росію, посадить і кримських очільників, які себе видають, які представляють якби-то весь кримський народ. Ну і, звісно, річ уряд України, який представляє Україну. Одним з найважливіших моментів України 2014 буде перезавантаження цілої системи. Це парламентські і президентські вибори. От ваша оцінка. Ви знаєте, в Україні, чесно скажу відверто, що ваші прогнози, що може відбуватися? По суті, відсторонили, а іншу ще не привели. От, дивлячись на територію області, на територію нашої, що є вже обласний голова обласної державної адміністрації, але нема всіх заступників, нема оновлених голів райдержадміністрації, нема директорів департаментів та управлінь, які в великій мірі будуть ротовані і замінені. Те ж саме відбувається в державі. Отож, робота на 2 місяці, які стоять до президентських виборів, колосальна. Нам потрібно провести президентські вибори якнайможна в найспокійнішій ситуації, щоб вони були визнані світом. Адже наші супротивники хотіли б їх зірвати, це вже не секрет. І я вже вам скажу, як прогноз ви запитали, що перш за все, на день народження Леніна, це квітень місяць, на день народження, якщо хочете, Гітлера, будуть влаштовані провокації. Далі першотравневі свята, далі День перемоги. Це ті дати, де буде найбільший можливі провокації, збурені, масове підняття населення, інші речі. Нам потрібно уникнути якомога цих речей і вийти на спокійний стан виборів 25 травня, а потім, після вже отримавши законну голову держави, яким є президент Конституції, оголосити про перезавантаження влади всіх ланок, об'єднати вибори дострокові до парламенту, вибори до органів місцевого самоврядування. А як може змінитися ота палітра партійна? Ну, от знаєте, дивіться, адже вибори президента відбувалися в 2010 році, якраз рівно 4 роки, і на тлі виборів президента Віктора Януковича і партії Тріумфу, партії Певно регіонів, відбулися вибори і в органи місцевого самоврядування в 2010 році. І сьогоднішня структура влади ні в місті, ні в області, ні в парламенті, ні в будь-якому селищі не відповідає реальному стану справ вже в суспільстві. Адже пройшло 4 роки, і структура змінилася так, і, звісно, і з подіями на Майдані, і взагалі за 4 роки. І тому сьогодні люди дивуються, чому ж очільники, які обирали 4 роки тому назад у владі, а хто ж може бути інший, хто ж може очолити там міську, скажімо так, раду, можуть тільки ті, хто 4 роки прийшов тому. Отож, структура реальна в суспільстві не відповідає структурі, представлені в органах державної влади, перш за все, самоврядування. Але ми маємо дотримуватися конституційних строків, маємо дотримувати всіх норм і правил. І це, на жаль, не робиться отак. І люди мають повірити, ми маємо почекати рік. 14-й рік дуже складний, але ми маємо
перезавантажити владу. Ми маємо принаймні включити всі ці механізми. А вже у 15-му з оновленою владою, з оновленими міськими, сільськими, селищними головами вийти на вирішення тих, ну я б сказав би, перебудовчих планів, планів перезавантаження, які будуть на 15-й рік закладені і програмними, і бюджетними, і філософськими такими світоглядними позиціями. От щодо політичного виховання нашої молоді, сьогодні от патріотизм набув зовсім іншого значення. Знаєте, завжди рушіями революції були або робітничий клас, певний час підтягували селянство, робітники та селяни робили революції. Насправді ні одного, ні другого в нас немає. Ну, реально в Україні. Залишився тільки студентська молодь або просто молодь, яка ну, гуртується навколо своїх факультетів, друзів і інтересах. Також сформувалася в Україні нова плеяда молоді. Це представники футбольних клубів, це фан-клуби, це велика частина молоді. На жаль, в Житомирі не існує футболу, а вірніше, ну, як футболу, як великого такого, такого. Нема футбольної команди, нема стадіону. І тому молоді люди гуртуються в інші осередки. В осередки, які інколи, ну, набувають не геть таких цивілізованих форм. Добре, що молодь підтягнулася на революційні процеси. Добре, що вона прийняла безпосередню участь і вистояла. Добре, що вона хоче гуртуватися в політичні осередки партії. І це ну, найкраще втілення. Але погано те, що молодь на сьогодні десь або бажаючи, або ні, вчиняє провокативні дії, ще на когось пробує нападати, щось комусь диктувати. Хлопці, молоді люди, друзі, революційний час пройшов, закачуйте рукава і беріться до справи. Працюйте. Хочете в політику, йдіть, агітуйте, гуртуйте молодь і приводьте цивілізованим чином до виборчих урн і кабінок вже в цьому, 2014 році, своїх колег, якщо ви їх запалите, якщо ви їх зацікавите, якщо вони побачать у вас перспективу. І тому молодь – це добре, але з молоддю потрібно працювати, її потрібно виховувати і направляти потрібне русло. Ваші прогнози от щодо майбутнього України? Ви знаєте, я оптиміст, і така Україна, як Україна, країна, як Україна не може бути не без має перспективу. Вона за 3, 5, 7 років буде мати колосальну перспективу. До нас будуть їздити з Криму на роботу. Я впевнений. 5-7 років, мені здається, це так багато. Потрібно зараз, почекати. Хоча б завтра. Ну, потрібно почекати. Широкому розумінні. Потрібно почекати. Ми станемо часткою Європи, більше чи менш інтегрованою туди. До нас прийдуть нові технології, відкриються нові робочі місця. Адже той товар, який везеться з Польщі, з Німеччини, з Нідерландів, його можна продукувати і продавати в Україні. І це стане вигідно. Наші студенти будуть навчатися там, а студенти з Європи будуть навчатися в наших українських вузах. Пройдуть великі інтеграційні і об'єднуючі процеси. І в цих процесах виграє той, хто цього хоче, прагне, який буде докладати певних зусиль. І я впевнений, що наші кримчани, як частка нашого народу, будуть їздити до нас працювати, будуть їздити до нас в певній мірі набиратися досвіду, навчатися, потім повертатися в Крим і розповідати, що таке насправді є материкова Україна. І я впевнений, що жителі Білгородської області, жителі Ростовської області, яка з нами є сусідською, також будуть приїжджати на роботи в якусь центральну частину, південну або східну частину, бо там можна буде заробити, бо там нові правила гри, тих, яких нема в Росії, тих, яких бракує в цивілізованому суспільстві. Ну і останнє, у вас є така можливість зараз звернутися до нашої молоді і до людей старшого покоління. Ви як досвідчений політолог, ви як людина, яка очолюєте обласну організацію відродження, так, німецькою? Так, це товариство німців, так носить таку назву. Я люблю і ціную молодь. Я завжди робив ставку на молодь. І я сьогодні ні одним фібром своєї душі не похитнувся в цьому. Молодь – це наше не тільки майбутнє, то, що фізіологічно буде. Вона рушій прогресу, вона тонко відчуває, що потрібно завтра, колихання що вітру. Хоче. І єдине звернутися до старшого покоління, до дідусів і бабусів цієї молоді і батьків, що вони дали цю путівку молоді, що вони перше, можливо, в своєму житті дослухалися, чого хочуть їхні діти та внуки, і проголосували в унісон
так, як хочуть їх внуки. Адже завжди вони голосували так, як хочуть вони. А внукам та своїм дітям закривали цю кліточку, кліточку майбутнього. Тільки виховували. Виховували. Колись в Польщі була дуже гарна традиція. Заховай паспорт бабусі, ну або дідуся, на день виборів. Я розумію, це був скепсис такий, щоб людина не пішла з паспортом і не проголосувала. Адже вона завжди робила вибір на свою користь, на отримання тієї мінімум пенсії, тих мінімум пільг, які вони мали. І ніколи не думала про внуків, за які завжди казала, я про вас думаю. Але практичний вибір робила на свою користь. Сьогодні я закликаю людей старшого покоління зробити вибір на користь дітей та внуків. Адже їм і тільки їм завтра будувати майбутнє. І їм залишитися нащадками своїх славетних дідусів та бабусів. Спасибі вам. Наша програма ще не закінчується. Дар'ю, тобі слово, останнє слово в сьогоднішньому ефірі. О, шановні друзі, одну хвилиночку, майте терпіння, Володимир. Будь ласка. І це буде підписаний? Буде підписаний. Як ви оцінюєте роботу? Схоже. Ну, як живий? Я взагалі, будемо казати, на фотографіях, на портретах, не дуже люблю і ціную себе, бо я завжди виходжу занадто серйозний, занадто зібраний. В житті я занадто розкутіший. І більш посміхаєте. І більше, я б сказав би, фотогенічний, якщо так можна сказати. Але цей портрет, ну, є підсумком мого такого творчого життя, називаємо так. Або публічного життя. Так що я дуже щиро вдячний і задоволенням приймаю. І Даша, яка люб'язно це зробила, ну, просто має велике майбутнє, напевно, як і людина, яка малює або пише портрети, ну, та інші речі в художньому сенсі слова. Так що дякую, Даринко, дякую. Володимире, ми також вдячні вам за цю зустріч і давайте будемо домовлятися, щоб від політологів ми чули тільки позитивну інформацію. А в них іншого немає. Тільки позитив. Українські політологи і тільки позитив. Бо в Україні іншого нема вибору. Бо це земля, яка не може нести щось інше. А тимчасові негаразди, тимчасові проблеми, ну це ж випробування. Їх потрібно достойно пройти і все. Тільки достойно. І з посмішкою на обличчі. Так. Володимир Піньковський, голова обласного німецького товариства «Відродження», громадський діяч, політолог, був гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна своєму колезі, заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку. І дуже рада бачити сьогодні в нашій студії його та молодій художниці Дарії Голуб. Наша програма вийшла в ефір за підтримки компанії «Кеміліан Агро». Користуючись продукцією «Кеміліан Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. До побачення.